17 липня в ефірі новини на відкритому у студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Поцілили дронами камікадзе. Зранку росіяни вгатили по Нікополю, повідомляють в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Ворог не припиняв атаки і пізно ввечері. Тоді з артилерії вдарив по Марганецькій громаді. Окупанти випустили зо 20 снарядів, люди не ушкоджені. З 46 до 125 гривень за куб. Так зросла вартість води у Марганці. Усе через запуск централізованого постачання. Його відновили на початку липня. Від цінника жителі шоковані, тому доводиться економити. Проте з цим виникають труднощі. Які та чому вартість стрибнула майже втричі? Детальніше розкажемо у сюжеті. Пані Валентина відкриває кран та показує, як виглядає питна з магістрального водогону. Нормально буде. Вроді нормально. Розповідає, воду подали лише на початку липня. До цього з крану йшла технічна, яку качали з Миколаївського водогону. Да, болотяний такий. Запах і теж трошки рижавата. Ну, стирала, звісно, дещо таке. Полівала цвіти. Працівник лабораторії Федір Старостенко розповідає, технічна з Миколаївського водосховища жорстка та мала купу хлоридів, сульфатів та сухого залишку. Тобто була непридатна для користування. Натомість показники тої, що з магістрального водогону, у нормі. Температура води була 12 градусів, як ми відбирали. Прозорість 2 бали, 1 бал. Вона відповідає всім вимогам питної води, призначеної для споживання людиною. Вода необхідна кип'ятити переживанням, особливо в літній період і в період холери. Та попри поради лікаря-епідеміолога, пані Валентина п'є з крану. А ще економить у побуті, бо ж вода якісна та дорога – 125 гривень за куб. Жінка скажеться, для неї ціна завелика. Якщо сполоснуть, ото в мене стоїть мисочка, я наберу і ото руки там що-небудь таке. Потім, якщо стираю, то не виливаю в каналізацію, а в відро. Я економила завжди і буду далі економити, звісно. Завелика ціна та труднощі з водопостачанням у Марганці, відколи росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС. Тоді кілька місяців жителі набирали привозну, технічну, питну зі свердловин. Або ж збирали дощову, як от пан Віктор. Чоловік і досі використовує таку воду для поливу городу. А його ділиця має 6 соток. З дому йде окремий водосток в цю трубу, ємкість. З гаража йде окремо, значить, теж так же саме, то ємкість, значить, десь приблизно півтора куба. Ну, на один політ, от, були б дощі. Віктор щодня чекає на дощ, навіть попри те, що поливати городину може питною. Та чоловік зізнається, використовувати її нині розкіш. В літній період, коли полив до 20 кубов, як мінімум, ну, умножити на 80, це буде 1600. Для пенсіонерів вона доволі таки ощутима. До підвищення цін на воду у Марганці готувалися ще до початку повномасштабної, бо тариф у 46 гривень ще тоді не покривав усі розходи. А нині і тим більше, наголошують фахівці. Щоб доставити Запоріжжя до Марганця, треба 40 гривень віддати за транспортування води. А потім додають свої ж затрати на коагулянти, на електроенергію. Крім цього, здорожчали і розхідники. Вода з Миколаївського водосховища зіпсувала труби через перевищений вміст солей. І тому тільки за тиждень у водоканалі усувають до 40 аварій. Боремося з цим, як можемо, але втрачати таку дорогу наразі питну воду ми просто не маємо права. Та попри усі труднощі, нині влада шукає шляхи здешевлення. Віталію очолює домовий комітет. Каже, зекономити населенню допоможе вода зі свердловин. Та їх після запуску магістрального водогону законсервували. Люди ж просять повернути. Я хочу, щоб людям була вода, платна там чи безплатна, яка різниця. Ну, щоб людям, хто хоче, хай платить і бере воду, виходить. Зачем це все убрати так, такі затрати. Проте у Марганець водоканалі жителів заспокоюють. Рішення повністю припинити роботу свердловин не було. Їх прибрали тимчасово і нині обладнання на профілактиці. Каріна Зейналова, Альбіна Гриненко та Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий».
Знесло дахи, майже склало навпіл. Надвечір вівторка у Дніпрі на Слобожанському проспекті зіткнулися два легковики. За даними управління ДСНС області, внаслідок інциденту водій однієї з машин травмувався. Його забрала швидка. Деталі події встановлюють слідчі. Організували бізнес, щоправда, незаконний. На Дніпропетровщині судитимуть трьох військовослужбовців, які продавали майно. Про це повідомляють у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону. За їхніми даними, начальник військового складу шукав покупців. Його поплічник збирав замовлення, а діловод приховував нестачу. Таким чином, зловмисники завдали державі збитків на суму 200 тисяч гривень. Їм загрожує до 15 років ув'язнення. У неї трусилися руки і на день охопила паніка. Така реакція була у Тамари Грицулі після російської атаки по Охматдиту. Вона разом із донькою Афіною мала бути там на огляді. Утім, поїздку перенесли, що врятувало родину. І як нині себе почуває дівчинка у медзакладі Дніпра, розкажемо далі. Вони тримають на руках найдорогоцінніше, що мають – свою доньку. Афіні – 1 рік і 1 місяць, і в неї вроджена вада печінки. Це лікується тільки за допомогою пересадки органу. Ми були донорами, мама і папа, але я краще підійшов. Тамара та Олександр – батьки дівчинки. Кажуть, подібне захворювання вражає одну дитину на 20 тисяч. Тож родину направили до Охматдиту. Саме там маленькі Афіні пересадили печінку. Ми мали на огляд їхати у вівторок. Але перед день, в понеділок, я в новинах знайшла за Охматдит новини. 8 липня росіяни атакували найбільшу дитячу лікарню України – Охматдит. Зруйнували один із корпусів, ще кілька пошкодили. На той момент там перебували понад 500 маленьких пацієнтів. Окупанти вбили 2 людей, ще понад 30 травмували. У той день в Охматдиті могла бути і родина Грицулів. Пані Тамара ділиться, дата приїзду змістилася, бо доньці треба було ще прокапатися. А після російської атаки лікарі повідомили, їхати більше нікуди. Дуже тяжко. Я одразу думала, ну, як нам далі бути, тому що, ну, такі дітки – це рідкість. Ну, і обстежувати таких діток також треба правильно. Київський хірург направив родину Грицулів до Дніпра, бо наші фахівці також брали участь в оперуванні Афіни. Зараз про неї піклуються у регіональному медичному центрі родинного здоров'я. Лікарі наголошують, тут є все, що потрібно для дітей з трансплантацією органів. Це не єдина дитина, яка наразі спостерігається після трансплантації. Також у нас була трансплантація ниркового мозку. Нашої лікарні ми також спостерігаємо. І ще є одна дитинка зі Львова, також з трансплантованою ниркою, яка спостерігається у нас. Фахівці наголошують, Дніпропетровщина для багатьох українців – медичний хаб. До наших лікарень звертаються пацієнти з 4 сусідніх областей. Наталія Богиня, Каріна Зейналова, Open News, телеканал «Відкритий». Зросте до 15%. У Дніпрі анонсували підвищення зарплати для медпрацівників і вихователів шкіл, дитсадків і профтехучилищ, інформують у мерії. Кажуть, для надбавок виділять 5,5 мільйонів гривень. Аби вони змогли відчути себе частиною родини, Дніпропетровщина розпочинає реалізацію реформи системи догляду та підтримки дітей. За даними обласної військової адміністрації, мета – популяризувати усиновлення та інші форми виховання, такі як прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, піклування та патронатне виховання. Здавалось би, чому в такі надзвичайно складні часи йде війна, тим паче прифронтова область, ми впроваджуємо реформи. Але це не просто реформа, це пріоритизація взагалі питання дитинства і захисту прав дітей, тим паче в умовах війни. За даними Національної соціальної сервісної служби, станом на 1 січня 2024 року всього в закладах Дніпропетровської області на цілодобовому перебуванні було 1507 дітей, з них 663 – статусні діти. Ці цифри з урахуванням дітей, які евакуйовані із закладів до інших регіонів України та за кордон.
Юніори з Дніпропетровщини вибороли три медалі на турнірі зі стрільби, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. У складі команди дівчата виграли три бронзові нагороди, змагання пройшли у Чехії та зібрали 361 спортсмена з 18 країн світу. І про інші перемоги наших спортсменів. Бійці 17-ї окремої танкової бригади виграли 12 медалей на національному турнірі серед силових структур з багатирського багатоборства. Про це вони написали на своїй сторінці у Фейсбуці. Воїни виборили 8 золотих нагород і 4 срібні в усіх категоріях змагань, а саме біг, штовхання ядра, веслування, жим штанги та армліфтинг. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі Відкритого, які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе!